Це поліклінічне відділення обласної дитячої лікарні. Медсестра Віта Целюх обстежує Богдану Ксьонджик імпедантним аудіометром. Я ставлю дитині наглушне чубочко і апарат сам робить обстеження. Я тут лікуюся, тому що в мене проблеми з слухом і лежу тут два рази на рік. Це результат обстеження. Далі лікар вже розшифровує обстеження. За словами лікаря-отоларинголога Марії Шмигельської, сьогодні на диспансерному обліку 478 дітей з патологією слуху. Зокрема, 278 дітей – це діти-інваліди. Потребує зараз слухопротезування 68 дітей, це з них і первинні та вторинні діти. Всього імплантовано по області нас 26 дітей. Завдяки цьому апарату ми маємо можливість дообстежити і обґрунтувати патологію середнього вуха у дітей. Координатор благодійного проєкту «Серце до серця» Арсен Ляхоцький розповідає, до збирання коштів на придбання діагностичного обладнання долучилися понад 600 волонтерів. Кожен волонтер має скриньку, має бейджик відповідний, має певні документацію, яка дозволяє йому збирати кошти, і ми проводимо її там на підприємствах, основах організації, і один день в рік, це фінал акції, ми виходимо на центральній площі міст, і на вулиці, і збираємо серед громадян. Цього року ми зібрали 315 тисяч гривень на це обладнання. Щороку, ми, на щастя, вдається нам збільшувати кількість волонтерів, збільшувати кількість зібраних коштів. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.